алейкум, хайрлах шамлар, витаем. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». Следующие полчаса будем говорить с нашими гостями о самом актуальном, о тех новостях, которые взбудоражили информационное пространство. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Рада працює з перебоями. В комітеті нардепи кидаються один на одного. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо Криму. Є конкретні вимоги до ворожої Росії. Трампу оголошено імпічмент. Це зробила Палата представників. Утім, Дональд досі президент. Про все це Бугунь сьогодні. Рада представити гостей нашої студії. Дмитро Знегирьов, голова громадської ініціативи «Права справа», а також Тарас Чорновіл, народний депутат України 3-го та 6-го скликань. Вітаю вас. Алейкум ассалям. Давайте нашу беседу начнем с экстренного информационного сообщения. Возле здания ФСБ РФ в Москве неизвестные устроили стрельбу из автомата. В ФСБ сообщают, стрельбу в приемной открыли 3 человек. Они убиты. Также погиб сотрудник ГИБДД. Официальная версия – теракт. Значит, подробности. 18:10 трое неизвестных ворвались в здание приемной ФСБ на улице Кузнецкий мост, открыли стрельбу. 2 нападавших были убиты в перестрелке с охраной. 1 нападавший выбежал на улицу, где продолжил стрелять. Эту версию уже официально подтвердила ФСБ. Спецслужбы квалифицируют это как теракт. По словам, по информации РБК, стреляли из автомата Калашникова. 3-й нападавший забаррикадировался в одном из помещений дома на Большой Лубянке. Оттуда периодически стрелял и был убит в ходе перестрелки с прибывшими силовиками. Как вам такая история в Москве? Ну, ви знаєте, чудова історія, якщо брати до уваги, що, власне, вона відбувається на тлі, ну, скажімо так, непростих перемовин між Україною і Росією, мається на увазі і нормандські формати, в першу чергу, власне, транзит російського газу території України. І головне те, що ця подія відбувається напередодні, ну, знов-таки, святкування річниці Служби безпеки України. И накануне пресс-конференции Владимира Путина. Совпадение, как вы думаете? Совпадіння, я не думаю. Ну, я не знаю, але в будь-якому випадку 2 речі. Перше, емоційний стан, емоційна оцінка. Був на початку 90-х такий анекдот, коли один чоловік дзвонить 3 рази підряд на номер там КГБ обласного і питається, о, яка та КГБ? Йому відповідають, а КГБ згоріло. Ну, 3-й раз кажуть, ми ж вам сказали, КГБ згоріло. Ну, а мені приємно це слухати. Це так, загальна оцінка. Другий момент, я думаю, що там зараз дуже швидко почнуть шукати візитки Яроша. Ну, або якщо якісь... вже не знайшли. Так, якщо вже не знайшли. Але найімовірніше, оскільки такий напад відчайдушний без шансу вижити, він, як правило, характерний для певних груп радикальних, ну, я не знаю, як це правильно сказати, не ісламських, а саме, ну, в нас би це називали єретичні ісламістські групи, які ну, роблять ставку на терор, на зразок там тих же ж самих, того ж самого ідію, інших груп, які свого часу дуже активно підтримувала, розвивала, розкручувала Москва. Ми знаємо ту примаковську доктрину, що використовувати радикальні певні збочення, які в різних релігійних спрямуваннях, для того, щоб підривати потім середини основні великі держави. Росія, знаєте, є така припадка українська, хто посіє дощ, той пожне бурю. Росія починає пожинати плоди своєї диверсійної, провокативної діяльності. АТР транслирует то, что происходит сейчас в центре Москвы. Мы можем видеть в поле огня, а также у нас зато в Киеве елочка открылась, тоже можем видеть.
и зажгли сегодня елочку. А, Дмитрий, а как вы думаете, вот что касается провокации, вот вы вспомнили 90-е годы, я хотела спросить, а может ли быть это организовано спецслужбами? Ведь это, не первый раз. Нордост, Беслан, Буденновськ. Абсолютно точно. Вільсон, ба більш того, єдине, я не погоджуюся з паном Тарасом, що стосується, власне, скажімо так, почерку і діл. І діл проводить теракти, скажімо, де максимальна кількість жертв серед цивільного населення. А тут безглузді абсолютно за своєю суттю теракти. Якщо б він мав на меті захоплення адміністративної будівлі Луб'янки, то це одне питання. Інше питання, що, власне, незрозумілі цілі нападників, що, власне, вони хотіли цим показати. Друге, різниця кількість жертв серед, власне, співробітників силових структур Російської Федерації. Різні джерела називають різні цифри. Вже від 3 до 5, в той час, як офіційні джерела називають одного загиблого, власне, співробітника Державної автомобільної інспекції. Так, абсолютно точно. Тому тут варто і казати, що якщо теракт, кому це вигідно? Кожен теракт має на меті якусь мету. Або залякування, або, відповідно, жертви серед цивільного населення з метою дестабілізації ситуації всередині країни. Подивіться, якщо тут не відбувається ні першого, ні другого варіанту, то, відповідно, скорше за все, як пан Тарас слушно зауважив, будуть шукати візитки Яроша. Цілком, єдине, може, знаєте, малесенька одна деталь, коли ФСБ, чому я, може, сумніваюся, що це провокація самого ФСБ там чи ГРУ, коли вони роблять такі провокації, вони по собі не стріляють, вони підривають мири населення. Ні, пане Тарасе, я хотів нагадати, пам'ятаєте, свого часу підривали приймальню ФСБ. Так, я, видно, пропустив. Але стандартний їхній почерк, це той ранній путінський почерк, підривати будинки, підривати метро, підривати поїзди з мирними громадянами. Основне це те, що цей теракт не має ніякої, скажімо так, логіки. Логіки немає. Алогічний, абсолютно алогічний, а якщо немає ніякої цілі, то тут, знов таки, виникають питання щодо організаторів. Давайте с Москвы перенесемся в Киев, потому что тут в Киеве в Верховной Раде Украины тоже страсти кипят на фоне возможного открытия рынка земли. Во время заседания Аграрного комитета народный депутат от ОПЗЖ столкнулся со своим коллегой от «Слуги народа» Мотовиловцем. Тем временем лидер «Батьківщины» настаивала на нелегитимности комитета. Давайте посмотрим, как это было. Работу Аграрного комитета активно комментируют народные депутаты Украины. Давайте посмотрим, что говорят представители «Слуг народа» и «Батьківщини». За 2 дні роботи комітету пройдено 200 поправок. Для того, щоб розглянути інші 2,5, а там суперечка йде так 4,5 чи 2,5, на якій підставі 2000 поправок зникли. Ви розумієте, це ніяке 30 число, ніяке 1 січня їм не вистачить. Тому вони пробують постійно поламати систему, яка є закладена в законі про регламент, і їм це не вдається. От через це йде ключова суперечка, і знову черговий проєкт, який вони роздали, майже на 800 сторінок. Це проєкт, вдумайтесь в це, де без рішення комітету вже стоять відмітки, як треба голосувати. Дискуссия была ожесточенная, вчера я видел. Ничего страшного там нет, пусть заседают нормально, хотя если это потребует на неделю или на 2 недели больше времени, тоже ничего страшного. Тут, как всегда, есть 2 стороны медали. Все прекрасно понимают, все 100% тех, кто интересуется этим вопросом, понимают прекрасно, что правки эти ерунду. С другой стороны, даже если там будет по 1 букве на каждом листе бумаги, процедура требует рассмотрения. Нужно идти по процедуре. Вот эта вся эпопея с открытием рынка земли. Как вы думаете, чем это все закончится? Ви знаєте, тут варто все-таки погодитися з представником «Слуги народу». Потрібен вам тиждень, дамо вам тиждень. Справа в тім, що, власне, створена та ситуація, коли опозиція галасує.
а власне слуги народу голосують. От в цьому і вся різниця. Опозиція єдине, що може створити от таку картинку масової протидії, бійки в стінах Верховної Ради, але не більше того. Кількість голосів, яка є, на жаль, у «Слуги народу», дозволяє проводити фактично в одноособному, мається на увазі, партійному рішенні відповідні парламентські закони. От вам і вся відповідь. Вони прекрасно розуміють, що добре, 2,5 тисячі поправок, 4,5 тисячі поправок. Ми вам дамо не 30 секунд, а хвилину на кожну поправку. Питань нема. Стоїть питання ключове. Продавати землю чи не продавати землю. Їх влаштовує тиждень, навіть 2 тижні, власне, от, щоб, скажімо так, уникнути звинувачень у нехтуванні законами, власне, регламенту. Но в любом случае, даже из 4,5 тысяч они вот сжали поправки до 2 тысяч, да, и каждой поправке выделили 30 секунд. Но это нормально, по-вашему? Ні, не нормально. Ні, ну в даному випадку давайте так. Коли ми говоримо про це, ми зараз бачимо дві сторони. Бачимо «Слуг народу», які протягують, ну давайте скажемо відверто, латифундистський законопроект, який до правильного, реального ринку землі має досить опосередковане відношення. Особливо до нинішньої ситуації в Україні, коли деякі речі там просто згубні. Ми бачимо другу сторону, це «Батьківщина», ОПЗЖ і агрохолдинги великі, їхні власники, які дуже хочуть взагалі ринку землі не допустити з жодних умов. Це і для них вигідно, це для них ідеологічна річ. Хоча саме ті люди, коли вони були при владі, Медведчук в 2000 році був одним з головних промоутерів введення ринку землі. Я був тоді депутатом. Я пригадую, Юлія Володимирівна протягувала ринок землі як тільки могла, і в неї просто бракувало фізично голосів на те, щоб його ввести. Тому це є друга крайність. Ми забуваємося, що є третя частина, те, що я називаю золота середина. Це реальні ферми, ті, хто реально працюють на реальній землі, кому потрібно мати її власності для того, щоб мати іпотечні кредити і тому подібне. А представлені в політиці, ну вони фактично фракція «Європейська солідарність», фракція «Голос», можна сказати, дві фракції, які кажуть, ринок землі має бути, але за цей закон ми не можемо голосувати. Ми не влаштовуємо шоу. Я понимаю, очень коротко. До Нового года уже точно не проголосуємо. Ні, до Нового року точно нічого не буде. Якщо в нас буде потім хвилина часу, я вам просто скажу один конспірологічний план, на мій погляд. Насправді ринок землі використовується для того, що називається в політології каналізування протестних настроїв. У нас відбулося кілька страшних зрад, і арешти, і нормандський формат, страшні речі, і там мали бути страшні бунти. Це набагато гірше, ніж те, що почалася Революція Гідності. І зараз все відвернули в ринок землі. А потім Зеленський виходить і каже, а ми підемо так, як до Нового року не буде прийнято. Вони вже чітко дали зрозуміти, що до Нового року ми пограємося з вами в демократії. Будь ласка, дотримуємося регламенту, розглянемо всі поправки, щоб не було зауважень. Але після того тиждень-два минає, ми все ж таки приймаємо рішення щодо відкриття ринку продажу землі. От вам і вся конспірологія, жодної конспірології. Но тем временем ведь рейтинги у президента Владимира Зеленского растут. По крайней мере, так сообщает группа «Рейтинг», которая провела опрос. Давайте просто посмотрим на эти результаты. За останні 2 тижні рівень задоволеності роботою Зеленського зріс з 53 до 62%. Чверть опитаних не задоволена діяльністю президента. Ще 13% важко відповісти на це питання. Відповісти на питання абсолютно. Ви пам'ятаєте, буквально пару тижнів тому ми в вашій студії разом з вами обговорювали саме падіння рейтингів Зеленського. Тому я дуже спокійно ставлюся до цих цифр, зростання, падіння. Все залежить, скажімо так, немає жодних підстав для зростання рейтингу. Покажіть мені прийняття політичних і економічних рішень, які би вплинули на відповідно підвищення політичного ризику. Нормандський формат не мог повлиять на повищення рейтингу? Яким чином? Він фактично нульовий. Єдине, що вдалося в нормандському форматі, це домовитися про обмін військовополоненими, які наразі заблоковані. Да, мы про это поговорим. Что касается рейтингов, как вы думаете, с чем связан рост рейтингов? Немає росту. Відповідаю, насправді він зв'язаний з тим, що в нас дуже інфантильне суспільство, яке в якийсь момент під якісь подразники, під мімо поставлене питання дає відповідний там спалах або спад. Коректними є опитування, я думаю, в цьому опитуванні теж мало бути, я не бачу цієї цифри.
чи ви повністю довіряєте, чи ви частково довіряєте там, або довіряють так само, як і не довіряють. 4 пункти має. Так, мають бути ті пункти. І тоді ми дивимося, там є більш-менш стабільний електорат. Це ті, хто повністю довіряють. Їх у Зеленського вже досить давно лишається 13-14%. А друга частина хитка. Їм достатньо запустити, ну от там страшний ОПЗЖ сунеться, а там Батьківщина Юля, ви ж знаєте, хто це така, а там раптом Порошенко знову дістане реванш, а там ще хтось там. І цей електорат починає шарахатися з боку в бік, і відповідною кампанією можна в певний момент, саме якщо її запустити під знімання польові дослідження, під знімання результату, можна дуже гарно скоригувати в районі 10-12%. Так, Його правильно я запускають понимаю, что якраз рейтинги під прийняття закону про ринок землі. Підвищення рейтингу Зеленського, воно так не випадково виглядає, як, знаєте, все ж таки підтримка населення щодо основних рішень саме президента. І ще, Гюльсум, не випадково виглядає ситуація, паралельно вкидається теза щодо наявності проплаченої джинси у екс-президента Порошенка. Ви знаєте, і тут грають на протиріччях. Подивіться, от як відбувалося при старому президентові, коли платили гроші за народну підтримку, начебто. І ось новий президент, у якого постійно зростає рейтинг. Ось це не насторожує. У мене, наприклад, виникають питання. От знаєте, ну я намагаюся аналізувати цю ситуацію, яка відбувається в країні, і складати пазли. Так от, коли оці пазли складаються, я розумію, що підвищення рейтингу на 10% воно потрібно в певний момент. А саме цей момент і пов'язаний Мы с вами проговорили нормандский формат, просто по нормандскому формату тоже провели опрос, как раз-таки это же группа рейтинг среди украинцев, и, значит, спросили, как вы считаете, президент Зеленский был успешен или же нет? Давайте посмотрим на результаты данного опроса. Понад 30% вважають результати переговорів Зеленського з Путіним на саміті Нормандської четвірки швидше успіхом українського президента. Майже половина ані успіхом, ані невдачею. Тільки 6% респондентів побачили лише негативні результати. Ну вот, видите, 31% украинцев считают, что Зеленский... Можу на це відреагувати. виграв. Насправді, все залежить теж від того, коли проводилося опитування. Опитування, наскільки я розумію, відбувалося моментально відразу після проведення нормандської зустрічі, коли було це ще сфальсифіковане ком'юніке, коли нас завели інформацію, що все прекрасно, коли люди, які є прямими противниками Зеленського і підтримали акцію там не зраді проти капітуляції, сказали, стоп, так ніби там капітуляції не було, все нормально, зради не було в Парижі. А просто потім с 13 по 17 декабря. Ну, от якраз і виходить приблизно ще ті дати, доки воно ще тільки починало випивати. Я думаю, що це і дало свою роль. Насправді, наше завдання, от нас двох, скажімо, це оцінювати ті підстави, які можуть вплинути, не вплинути на рейтинги, але які можуть вплинути на майбутнє країни. Тому що насправді ситуація, коли ми оцінюємо нормандський формат, як його подають в картинці і як реагують там глядачі відповідного телесеріалу на подачу цих подій, це є тимчасовий рейтинг. Це мені, знаєте, що нагадує? Це оце нинішнє зміцнення гривні. А сколько времени вы даете для падения рейтингов? Знаєте, все залежить від того, наскільки вміло будуть вести цей серіал. У нас вперше при владі не політики і не бізнесмени, а продюсери. Продюсери вміють тягнути телесеріал, але є момент, коли холодильник починає домінувати над телевізором. Така умовна фраза. В моей студии эксперты говорили о том, что такой рост рейтингов связан с тем, что украинцы в основном не читали, в принципе, коммюнике после нормандской встречи, а все лишь увидели пресс-конференцию, на которой президент Зеленский довольно себя уверенно чувствовал. Согласны? Більш того, я скажу так, скажімо, президенту вдалося збити ту хвилю зради. Скажімо, він приїхав з ніяким результатом. Тобто домовилися фактично тільки про умін, і все. Підписана формула Штайнмайєра – ні. Це вдалий дійсно його хід, його команди і, власне, самого президента. Але що стосується настрою українців, ну подивимося, власне, на те, що буде відбуватися після Нового року. А після Нового року, Вільсон, почнуться ситуації, коли, власне, напередодні вже другої зустрічі в нормандському форматі Україні треба буде дати відповідь на те, чи ратифікуємо ми так звані мінські домовленості, чи не ратифікуємо. Чи ми погодимося фактично на одностороннє визнання Росією тих квазіреспублік, чи ні. Більше того, з боку Російської Федерації вже наразі лунає
лунають певні заяви і зроблені певні кроки щодо визнання в односторонньому порядку тих квазіреспублік. Оце є виклик для України. І буде показово, як, власне, президент буде готовий відреагувати на це, чи не буде Вот вы готовий. несколько раз отметили тему с обменом пленными. Да. Я хочу продолжить эту тему, учитывая, что на заседании трехсторонней контактной группы в Минске не договорились об обмене пленными по формуле всех на всех. Давайте послушаем спецпредставителя ОБСЕ Мартина Сайдика. Сторони ґрунтовно обговорювали питання обміну полоненими. Щоб реалізувати домовленості у Парижі, доведеться зробити ще кроки, щоб досягти цього. Правда, в ТГК просто не дошли к согласию в вопросе подготовки к обмену. Давайте просто послушаем представителей подгруппы и потом вернемся к нашей дискуссии. Перемовини тривають, вони перебувають в робочому режимі, є деталі, є нюанси, на якими працюють групи, працюють фахівці, тому я сьогодні все одно залишаюся в оптимістичному стані. Дійсно є, по-перше, велике бажання виконати домовленості, досягнуті в рамках нормандського саміту. По-друге, у нас є певні зобов'язання перед тими, хто власне залишається в полоні, і перед їх родинами. Тому, відповідно, ми обов'язково будемо працювати над тим, що всі ті технічні проблеми і технічні нюанси, які виникли, для того, щоб їх вирішити. Так, дійсно, у нас є ще можливість навіть протягом цього року зустрітись в рамках відеоконференції. Я дуже сподіваюся, що ця можливість буде використана, що в рамках цієї можливості ми дошліфуємо всі ті технічні проблеми, які виникли вчора. Я бачила коментарі, я бачила різні інсинуації з цього приводу. Я можу тільки єдине що сказати, що в даному випадку це були певні технічні нюанси, які ми сподіваємось вирішити все-таки найближчим часом. Так что, обмена не будет? Давайте так. Пункт перший. Все-таки, ви нам задавали про ті рейтинги, це не до нас. Є політтехнологи, які знають, як впарити навіть найгірший програш на більшу поразку народу так, щоб народ казав «Ура, прекрасно». Ми політологи-аналітики. Ми оцінюємо те, що відбулося. Те, що відбулося в Парижі. Насправді це є, на мій погляд, це капітальний програш, під час якого нічого не було гарантовано для України. Насправді, я тут заперечу тільки в одному пункті. Україна вже 2 рази підписала форму Штайнмайєра в комюніке, де вона має її імплементувати, і перед тим Кучма у Мінську. Ми двічі підтвердили абсолютно неприйнятну для України форму. Що стосується обміну, тільки оця була заява, я казав, я мрію, щоб у Зеленського сталося. Я його там можу ставитися до нього найгірше, але я мрію, щоб в нього склалося, щоб відбувся цей обмін, щоб перестали стріляти. Але вже після комюніке було зрозуміло, що обміну не відбудеться. Не прийняли, не долучили до документів нормандського саміту наш список, де ми представили свою і другу позицію для верифікації. Ми привезли, якби вони були долучені, якби це було підтверджено і Путіном, що вони долучені, важко було б діскакувати. Було зрозуміло, що будуть ставитися Путіном додаткові вимоги, дуже жорсткі, і Путін буде витискати з України відповідно наступні поступки. Перше з них – ідіть на прямі переговори. Хай Зеленський зустрічається там з Пушиліним, з іншими, і хай з ними веде переговори. Принизити нас і підвищити, легітимізувати статус терористів. Оце є завдання. І в цьому плані Путін не дасть нормально провести обмін до того моменту, доки ми не здамо або не гарантуємо здачу інтересів національних на найвищому рівні. І він повишає ставки. Коли він бачить, що ми відступаємо хоч один крок назад, він нас добиває. І оце зараз відбулося після нормандського формату. І сьогоднішня заява Путіна про історичні землі України вздовж Чорномор'я і відмова, жорстке блокування силами саме Росії, вже відкрито росіяни бойовиків у Мінську обміну і припинення вогню. Це і є ляпас. Це доказ, що прийти і грати в шашки там, де сидять гросмейстери, нехай із знаком мінус, чорні гросмейстери, але грати в шашки так собі з ним Чевчапаєва не вийде. Ну, Как вы считаете, обмен будет? Так, обмін буде в будь-якому разі. Але не тепер. Я думаю, затягнуть умисно. Надовго затягнуть? Буде затягнутий обмін. Я з паном Тарасом погоджуюся, що, власне, Росія використовує це болюче питання для підвищення суб'єктності квазіреспублік. Власне, намагаючись посадити Київ за один стіл перемовин з Луганським і Донецьким. Не випадково саме грають на тому, що, скажімо так, включений знову варіант Терези. Донецьк погоджується, Луганськ не верифікував списки військовополонених. Ба більше того,
та сторона навмисно вносить списки людей, прекрасно розуміючи, що українським законодавством заборонено амністувати людей за важкими кримінальними злочинами. Оце, власне, і підтвердилося. 11 беркутівців внесено. Відповідно, українська сторона не може пристати. Але тепер про основні ляпаси у виступі пані Лутківської. Я хотів би нагадати, власне, коли от вона виходить на трибуну і так красиво заявляє про технічні помилки, то, власне, йдеться не про технічні помилки, а про неузгодженість позицій. Власне, самої пані Лутківської, президента Зеленського. Президент Зеленський заявляє про те, що українська сторона готова 72 українця повернути з полону. Той час, як Лутківська заявляє про 77. Так перепрошую, ну чому знову дискомунікація в подібних заявах? Друге, пане Тарасе, ну і вам, напевно, українцям буде цікаво, що, власне, ті 72 і 77 – це українці, які верифіковані під час ще першого великого обміну 2017 року. І в мене виникає питання. Перепрошую, а чим ви займалися весь цей час? Чому в списку тільки 77 чоловік? Наразі Служба безпеки буквально вчора оприлюднює інформацію, в полоні знаходяться 250 українців. Так в мене питання виникає, шановні, а чому в списку не 250, а 77? Ну, тому то і вся штука, що А 77, Гюльсум, тому що, власне, під час першого великого обміну було верифіковано 157 українських бранців. Віддали нам 74, і, відповідно, ота різниця залишилася. І отут в мене вже питання, шановні, так ви коли говорите про людські долі, ви навіть не, скажімо так, не розумієте, про що йдеться. Ви фактично залишили за рамками перемовин не одну, не дві людини. А близько 200, 180 людей. Близько 200. Причому це 250 плюс. 250 – це тих, що ми знаємо, що станом на 2017 рік, коли останній раз велися реальні якісь переговори, вони були ідентифіковані, що вони живі. І ще, пане Тарасе, я от Службі безпеки, тут, знаєте, і ще, от, Юльсум, ну про що йдеться? Не згадується в списках на верифікацію ув'язнені на території Автономної Республіки Крим, кримські татари і, власне, на території Російської Федерації. Пояснення йде, що ми в 3 пункти їх поміняємо, але знов-таки, чому відразу це питання не поставили? Вот мы затронули с вами пресс-конференцию Путина, на которой он много чего наговорил, а также сказал, откуда танки у боевиков на Донбассе. Давайте послушаем. Значит, мне все время задают вопрос, откуда у них танки, тяжелая артиллерия? Послушайте, вот во многих горячих точках мира происходят различного рода конфликты и боевые действия. Причем с применением танков, артиллерии и так далее. Откуда они берут? Видимо, от тех структур государств, которые им симпатизируют. Но это их техника, а не иностранная. Ну вот как-то так. Как это понимать? Это намек? Ну, це повна дурня. Я пояснюю. Техніка береться від структури країн, які їх підтримують, але разом з тим це їхня техніка. Поясніть мені, що в оборонному бюджеті так званих ЛНР і ДНР передбачена стаття закупівля важкої бронетехніки. Ви вибачте, кількість танків коливається приблизно до 700 одиниць. Це найбільша кількість в Європі та з'єднань. Ствольної артилерії там скільки? Систем реактивного залпового вогню «Град». Звідки вони взяли? Якщо раніше нам пояснювали, що вони знайшли їх в шахтах або захопили в боях з ЗСУ, то тепер нам пояснюють, що від структур або від країн, які їм симпатизують. Так відразу і називайте ті країни, які їм симпатизують. Російська Федерація. Звичайно. І тут виникає питання, що знов подібними заявами Путін намагається вивести Російську Федерацію, власне, з ролі учасника і сторони конфлікту. І перевести, як то кажуть, стрілки відповідно на внутрішньоукраїнський конфлікт. Тарас, а ви як вважаєте? Знаєте, коментувати слова Путіна просто навіть сенсу немає. Це людина, яка бреше завжди, яка не має ні слова правди. В Біблії про таких сказано, бо він неправдомовить. Але найкраща реакція на це у вас на телеканалі, перед тим, коли показую в новинах цей сюжет, показує весь час камеру на нашого журналіста прекрасного Цимбалюка, який скептично, іронічно, зневажливо усміхався на ті слова Путіна. Мені здається, це єдина найкраща реакція. Зневажлива іронія, тому що насправді він бреше так, як можна брехати для російських громадян. Але так брехати ні для кого іншого вже неможливо, тому що це нижче рівня елементарного інтелекту. Привет нашему коллеге с Москвы. А вот про
Продолжая нашу с вами дискуссию, давайте перейдем к следующей теме. Генеральная ассамблея ООН схвалила резолюцію про захист прав людини в Криму в умовах російської окупації. Результат голосування – 65 голосів за, 23 проти. Далі ключові позиції резолюції. Вимагаємо Російську Федерацію припинити політику зміни демографічної ситуації в Криму шляхом переселення туди свого населення, а також примусового виселення. Засуджуємо масові затримання активістів на основі звинувачень у підтримці тероризму, зокрема представників громадської ініціативи «Кримська солідарність». Засуджуємо триваючу практику призову до Збройних сил Російської Федерації та кримінальне переслідування тих, хто відмовляється служити в армії держави-окупанта. Вимагаємо припинити переслідування та звільнити осіб, затриманих за висловлювання думок. Вимагаємо звільнити всіх незаконно затриманих громадян України та забезпечити їх безпечне повернення на батьківщину. Ну что, как вы думаете, как заставить Российскую Федерацию выполнить решение Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций? Это ведь не первое, а пятое. Тут головне, щоб прозвучало вперше і чітко – окупація. Все. Країни Заходу дали чітку оцінку подіям, які розгортаються на території анексованого Криму. Ну окей, ну що це дає? Це дає, власне, визнання ситуації і, скажімо так, і впевненість в продовженні економічних санкцій проти Російської Федерації саме за окупацію Криму. Це багато дає. Це дає міжнародну підтримку. Ба більше того, в цій резолюції йдеться про те, що країни Заходу закликають утриматися від візитів на територію анексованого Криму. Ба більше того, подібні візити узгоджувати безпосередньо з України. Тобто країни Заходу продемонстрували, що Крим є невід'ємною частиною України. Це дуже багато дає. Значить так, першу резолюцію по Криму ми взагалі добилися, що була ухвалена ще в кінці березня 2014 року. Це дуже важливо. Спочатку було по одній, зараз ми щороку добиваємося ухвалення двох резолюцій. Одна безпекова, це створення військової загрози. Друга – це по правах людини, що для нас є особливо важливим. Тому що права людини, поза політичним навіть контекстом, для нас це важливо, тому що це люди, це наші громадяни, кримські татари, українці, які там лишилися, їх треба рятувати і захищати. Тепер щодо цінності, бо можуть сказати, ну і що, кожен рік дві резолюції, а Васька кушає дає. Путіну плювати на всі міжнародні норми права і тому подібне. Плювати та не зовсім. Тому що насправді єдиний спосіб добитися, що Крим був звільнений від Росії, щоб Криму перестали знищувати, проводити фактичний геноцид знову кримських татар, єдиний спосіб – це те, щоб ця анексія, окупація пропікала руки. Це як отой камінь. Ти схопив його з вогню, а він тобі до кісток пропікає. І коли він тобі так пропече, що ти мусиш його викинути, от тоді тільки ми можемо сказати, що все, Крим звільнений. Путін навряд чи згодиться Крим віддати, але Путін не вічний, я думаю, на щастя, може вже дуже навіть скоро не вічний. І після того, як в пеклі буде свято, туди відправиться Путін, в той момент дуже важливо, щоб світ дуже чітко пам'ятав, Крим окупований, Крим анексований незаконно, Крим має бути забраний в Росії і без оцих хтивих пропозицій там Навального, Собчак, а давайте проведемо ще один повторний референдум, без них, без ніяких натяків, повернутий Україні і в межах України, українського законодавства, української конституції, далі має з'ясовуватися внутрішній статус Криму. Я, наприклад, вважаю, що кримсько-татарська автономія, національна автономія, це є нормальний статус Криму, але це має з'ясовуватися виключно в рамках України. Але це може бути тільки в тому випадку, навіть після смерті і відходу Путіна, якщо ми кожен рік будемо пиляти цю тему, добивати, і якщо Крим буде пропікати до кісток Путіну лапи. І ще одне, Гюльсом, я хотів би додати, що одне в резолюції – це зміна етнічного складу на територію анексованого Криму. Це дуже важливо. І це дає нам ті всі підстави на момент звільнення Криму, власне, говорити про національну автономію кримських татар, відповідно підняти питання зміни етнічного складової окупованого Криму. Понаїхавших відправити назад в Росію. Спасибо це дуже вам важливо. Дмитро Снегирьов, голова громадської ініціативи «Права справа», а також Тарас Чорновіл, народний депутат України 3-6 скликань. Дуже дякую вам. Дякую вам. А я вынуждена завершать этот блог. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну а эфир телеканала АТР продолжает Prime Scraping. Смотрите, не переключайтесь.
Сьогодні у Прайм Скрипін Антін Мухарський, український